Всім привіт, персик. Розігрався, грався, щось муркав Це вийшов з кімнати, прихожу, лежить. Оце буквально секунда 10 прийшло і телефон взяв. Там столик стоїть, на столику ось це, я не знаю, салфетка оця. Лежала. Стягнув і влігся. І дивіться. Туркаюся і хвостом виляє. Персик, я розумію, ну що нема більше де лягти. Зняв цю серветку зі столика. Ну, ось цей столик такий для кави. І лежить на серветці. Мишка поруч. Гробець, до речі, також поруч. Це напевно дурів тут в кімнаті, скинув серветку, втомився і влігся. Це вже не перший раз, так? Да? Четвертий. Четвертий раз це за сьогодні сьогоднішнього? Так, да, я не знаю, що в мене так не подобається, але це я тільки постельовий, коротше, скидаю. А, лягав на нього? А, гори дружина четвертий раз скидає цю серветку зі столика, а от влігся перший раз. Лежить. Головне, що тут килим лежить. Він серветку. А як ти її що, зубами стягнув чи як? Проніс. І влігся. Лежить такий пан Коцький. Ну, лежи. Хай люди знають, який ти хуліган.